Доброго ранку, 7.30. На каналі «Я Поділля», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Дорожня транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, патрульні за ніч виявили в Хмельницькому ще двох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло за ніч 65 викликів. Більшість з них, каже інспекторка, стосувалися порушення тиші, пиятик в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху за ніч на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 53 випадки. Це телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки, перетин перехрест на червоний сигнал світлофора та недотримання вимог дорожніх знаків. Восьмеро дітей, чотири хлопчики та чотири дівчинки народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. За її словами, з найбільшою вагою народився хлопчик 4 кг 250 грамів, з найменшою – хлопчик 3 кг. Сьогодні з 8 до 18 призупинять водопостачання житлових будинків на Львівському шосе на вулицях Курчатова, Північна, Кооперативна, Вокзальна, Вишнева, Чкалова, Деповська, Міцкевича, Торф'яна, Олімпійська та у провулку П'яскорського. В центральній частині міста буде понижений тиск холодного водопостачання. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання не буде в зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт із ліквідації пориву водопроводу на вулиці Городній. Виставка «Світ очима дітей» сьогодні відкривається в фойє суспільного мовника ЮА «Поділля». Експозицію складають 28 випускних робіт 11-класників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха з художньо-естетичним напрямом, розповідає продюсерка Хмельницької філії суспільного мовника ЮА «Поділля» Любов Тімкова. Ось тут, у фойє телерадіокомпанії, прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи. Любов Тімкова додає, експозиція відкриється сьогодні о 12-й годині. Діятиме виставка до кінця березня. Приблизно 80 людей кожного тижня збираються в двох закладах громадського харчування, щоб безкоштовно поїсти гарячих страв. Безкоштовні обіди для людей, які опинилися в життєвій скруті, влаштовують волонтери благодійного фонду «Кам'янчанин». Його директорка Вероніка Терехівська каже, задум виник кілька місяців тому, і за цей час вона разом із іншими волонтерами Кам'янця Подільського змогли його реалізувати. Вона розповіла, як поширювала інформацію про перший благодійний обід. Я особисто друкувала листовки від фонду, і ми розносили, роздавали людям і на пунктах прийому Склатари, і просто так людям, телефонували знайомим. Я була дуже здивована, тому що я думала, що не буде такої підтримки. Дуже багато людей хочуть допомагати. Повар Катерина Москалюк розповіла, готує комплексні гарячі обіди вартістю приблизно 50 гривень. На перше – борщ чи суп, на друге – каша, вермішель, сарделька, сосиска чи котлета. До 40 людей. І кожен має собі баночку якийсь, судочок, ще, щоб взяти з собою. Різні люди. До нас приходять різні люди. І молоді, і середні, і з дітками приходять, і такі старші люди приходять. І інваліди також приходять. Сюжет про влаштування безкоштовних обідів у Кам'янці-Подільському ви побачите о 8-й годині. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8-й.